Звуть Галайдич Олег. Мені повних 31 рік. Родом я з Харкова. Моя професійна діяльність – я науковець, я біофізик. Власне, я ще жодного разу не пожалкував, що зробив цей вибір, повернувся з Нідерландів, де, власне, можна було спокійно жити і продовжувати йти по кар'єрних сходах науковця. Але все життя, яке мене турбує, воно насправді знаходиться тут. Як я пережив? Ну, ще не пережив, ще досі дуже багато думок в одній голові, що робити далі, наскільки це затягнеться, і де жити, де працювати. Бо інститут, в якому я працюю, він в Києві, в самому центрі, в урядовому кварталі. Працювати зараз немає можливості, і таких місць з такою специфікою роботи їх в Україні дуже мало. За професією я науковець, але в мене є хобі, я займаюся документальним кіно, знімаю. І, власне, мій проєкт полягає в тому, що я знімаю в театрах і знімаю, як працівники театрів зреагували на війну, як вони облаштували театри під шелтери, де проживають біженці, де збирають гуманітарну допомогу. Потрібно було знайти своє місце, і я досі ще його насправді шукаю, тому що хочеться бути корисним. Власне, я вже роблю зйомки в 3 театрах, і в кожних з них є своя специфіка. В якомусь театрі хтось спеціалізується на переселенцях. Інший театр, скажімо, там, Марії Занковецької, вони спеціалізуються на гуманітарній допомозі, плетінні сіток, медикаментах. І ще є театр Лесі, в якому я теж знімав. Там дуже багато молоді, і для них це так цікаво. Це прям своє життя, своя тусовка, так, якщо можна сказати. Просто всі зрозуміли, що потрібно діяти, не ховати голову в пісок, а якось допомагати. І це неймовірно, що відбувається. І волонтерський рух, і черги в військкоматах. Коли ми витримуємо, то, я думаю, в нас дуже цікаве майбутнє. Ми не знали, які росіяни, ми не знали, які ми. Я думаю, багато з нас здивувались тому, які міцні наші Збройні Сили. Те, як зреагувала вся Україна, як вона сплотилась. Як довго це протриває, чи витримаємо ми, чи буде з Харковом те ж саме, що сталося з Алеппо. Чи потрібно буде перелаштувати все своє життя, шукати іншу роботу, чи зможу я займатися наукою, чи зможу я повернутися в своє місто, чи буде воно, чи перетвориться воно на той самий Берлін, скажімо, розбомблений, чи Дрезден. Ну, мабуть, всі думки про майбутнє, як зміниться життя, як його влаштувати. Про те, що воно, скоріш за все, не буде таким, як було. Я намагаюся не дивитись відео мрачні відео з трупами, з тілами росіян. І, можливо, це для когось це є підбадьорливим, тому що наші хлопці працюють і вбивають ворога. Але в мене психіка працює так, що я не хочу цього дуже бачити. Дуже багато людей обдурені, вони знаходяться під впливом пропаганди. Дуже багато зі знайомих звертаються зі словами, з вибаченнями і так далі, що їм там соромно. Мені, чесно кажучи, вже начхати на це. Я розумію, що вони нічого не можуть зробити, але рівень загрози, рівень всього, що змінилось, воно настільки змінило наше життя, що всі ці вибачення до одного місця.
Найближче коло насправді вже виїхало. Мої батьки були в підвалі, здається, 8 чи 9 днів. В останні дні в них вже не було світла, тепла і пропадав зв'язок. І тому було дуже важко 1 чи 2 дні, коли я розумів, що зв'язок, скоріше за все, пропав, телефони розрядились. Але коли немає зв'язку на протязі декількох годин, і ти читаєш новини, що мою Північну Салтівку обстріляли, це дуже важко. Що я можу сказати? Який біль? Душевний біль. Ну, тобто справа не в будинках, будівлі можна відновити. Ми не повернемо наших людей. Ще були думки про те, що люди, які пройшли війну, вони стають іншими. В них є такий внутрішній стержень, і вони далі по життю менше вагаються і живуть повним життям кожен день.